Тож ми продовжуємо програму «Prime Analytica». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною у студії політолог Ігор Рейтерович. Вітаю. Вітаю. Та політолог, кандидат політичних наук Максим Єлі. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Обмін всіх на всіх може відбутись цієї неділі. Нормандську зустріч більшість українців вважають подією року. Повне перемир'я на Донбасі очікують з 1 січня. Міноборони. Повне перемир'я на Донбасі у Міноборони очікують з 1 січня. Про це повідомив очільник відомства Андрій Загороднюк. За його словами, зараз обговорюються терміни розведення сил та засобів у трьох точках, про що, власне, домовилися на нормандській зустрічі, де саме вже погоджено. Пане Максиме, от як з вашої точки зору, це все ж таки позитивний дзвінок, що у нас йде співпраця, йде робота щодо все ж таки мирного врегулювання конфлікту. І чи вірите ви, що саме з 1 січня буде вже не буде стрілянини на лінії зіткнення? Давайте по порядку. Те, що йде процес перемовини щодо перемир'я, це позитивний процес, звичайно. Те, що обстрілів стає менше, це є теж позитивним моментом, тому що менше гибнуть наших солдатів, воїнів, мирних жителів. Проте, чи вірю я в те, що з 1 січня повністю припиняться обстріли, ну, чесно кажучи, не дуже, враховуючи попередній досвід. У нас було вже багато перемовин щодо перемир'я, і, зокрема, після вступу вже, після того, як пан Зеленський очолив і став президентом України, ви пам'ятаєте, влітку також був цей процес. Тому все ж таки є, я сказав би так, це залежатимете багато в чому від того, чи відбудеться обмін перед тим, чи дійдуть згоди. Тому що, звичайно, Російська Федерація все нові умови, як ми знаємо, любить вимагати, і зараз, на жаль, це не є процес виключенням. Тому, більше того, є ще такий фактор, який теж необхідно враховувати, і президент Зеленський також зазначав, коли, пам'ятаєте, була загибель влітку наших морпіхів під час перемир'я, те, що дійсно на окупованих територіях є певний прошарок людей, які звикли лише воювати, заробляти цим гроші, і вони навіть, якщо такі прикази надходять, я маю на увазі щодо припинення вогню, вони їх ігнорують. Тому до того моменту, коли ці сили будуть усунені з лінії розмежування, я переконаний, повністю підкреслюю, кількість обстрілів не зміниться. Не відійшли, з вашої точки зору? Ну, добре, давайте пригадаємо, ось останнє розведення військ, так? Ви прекрасно знаєте, що умови порушувались, і обстріли навіть у зоні, там, біля Золотого, не припинялися, навіть після того, як, і ви знаєте, українська сторона була вимушена припинити цей процес на певний час, тому що режим тиші, який за умовами має тривати не менше 7 діб, порушувався тією стороною. Тому, з моєї точки зору, все ж таки до того моменту, поки Україна піде на всі умови Російської Федерації, очікувати повного припинення вогню не слід. Дякую, пане Ігор. Як з вашої точки зору, реально ж стали менше стріляти на лінії зіткнення, і ми бачимо позитивні такі тенденції щодо відведення військ, і, до речі, ніякої зради не відбулося. З вашої точки зору, чому при Порошенку не було такого процесу, і це ж було насамперед елементарно зробити, але цього не було зроблено? Реально ж, якщо менше стріляють, менше гинуть наші хлопці, ну, це, очевидно, добрий знак і крок на зустріч у мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ну, мабуть, раніше Росія була менше зацікавлена в тому, щоб на Донбасі менше стріляли. Плюс давайте не будемо забувати, що нас давайте не будемо забувати, що нас в 2014-2015 році не українські війська вторгалися на територію Російської Федерації, а російські війська вторгалися на територію України, що є міжнародно визнаним фактом, в принципі.
І тому постійні провокації, намагання захопити якісь там шматки території. До 16-го року все це тягнулося, потім там встановився режим такої не війни, не миру, з постійними обстрілами з боку так званих ДНР, ЛНР. Те, що ситуація трохи, я підкреслю, змінилася за часів президентства Зеленського, до речі, за півроку на сході України загинуло біля 200 українських воїнів. Тому говорити, що якесь там суттєве покращення відбулося, я думаю, поки не варто. Так, є на певних ділянках. Можна зрозуміти, що там реально менше почали стріляти. Почали менше стріляти з боку так званих ДНР, ЛНР. Можливо, Росія станом на сьогодні більше зацікавлена в врегулюванні, так званому мирному врегулюванні цього конфлікту, але, звичайно, на своїх умовах. Тут, в принципі, не слід сподіватися, що вони готові піти навіть на виконання тих пунктів мінських домовленостей. І, знов-таки, навіть на ділянках розведення ми знаємо, що були постійні провокації, обстріли з того боку. Тут ще до ролі Росії слід додати намагання грати в суб'єктні з боку так званих ДНР, ЛНР. Тобто вони десь намагаються показувати, що вони незалежні, квазіутворені. Ви вважаєте, що наразі Німеччина і Франція грає на боці Росії і змушує Україну виконувати мінські домовленості? Німеччина і Франція не грає прямо там на боці Російської Федерації. З ваших слів, я так розумію, якщо ми йдемо в рамках мінських домовленостей, менше стріляють, тобто це умови Росії. Станом на сьогодні основні пункти мінських домовленостей не виконують так звані ДНР, ЛНР і Росія. Тому що обстріли йдуть з того боку, що зафіксовано з боку ОБСЄ. Навіть на ділянках розведення з боку України не було жодних провокацій. Якщо ми подивимось більшість звітів, то це з обох сторін. Розумієте, є просто одна проблема. ОБСЄ має повний доступ до території України, і вони без проблем можуть підійти до будь-якого українського військового і переписати в нього, наприклад, номери зброї, що ми бачили навіть в різних сюжетах. Але я не бачив жодного сюжету, що вони це можуть зробити на непідконтрольній території. Їх просто туди не пускають. Адже чому все ж таки при Порошенку не було такого розведення військ, як при Зеленському? Спроби розведення військ і встановлення перемир'я неодноразово робилися і за часів Порошенка. Мінімум до 2016 року. Іноді вони були вдалими, іноді вони були невдалими. Після 2016 року, я думаю, що Росія зробила ставку, в принципі, на те, щоб чекати зміни влади в Україні. Тобто Порошенко, з вашої точки зору, намагався, а Росія не давала? Встановити перемир'я і поміняти полонених, звичайно. Розвести війська. Звичайно. Це ж доведений факт. А ви погоджуєтеся з точкою зору? Почекайте, тобто Україна не хотіла розводити війська, не хотіла встановлення перемир'я? Давайте факти, якщо ми говоримо о золотому, 16-й рік, останній раз українська сторона також відвела свої війська, а представителі так називаємих псевдореспублік туди спокійно зайшли і окупували цю територію. І приміром того, что это соответствует действительности, и не стоит в этом винить Порошенко, являются те протесты мирных жителей как раз того же Золотого и окрестных сел, которые были против, в отличие там, от 2014 года, 2015 года, чтобы украинские войска уходили с этих территорий, потому что они боятся за свою жизнь. И у них есть примеры наглядные, потому что попытки были неоднократные, начиная с 2015 года, именно в этих трех пунктах. Естественно, для того, чтобы разведение войск, прекращение конфликта заканчивалось успешно, необходимо желание двух сторон. И это точно, я имею в виду, вторая сторона не территория Ордло, а именно Кремль, который явно не желает и сейчас также принуждает уже нового президента, президента Зеленского, выполнять Минские соглашения по своему сценарию, а именно признать псевдореспубликами за субъектов переговора, вести переговоры непосредственно с ним, тем самым вынуждая украинскую сторону наконец-то по их желанию признать, что у нас война не с Российской Федерацией, а именно гражданский конфликт. Я напомню, что в Минских соглашениях нет так называемых ДНР, ЛНР. Более того, когда и вы в том числе в этой студии мне лично упоминали о том, что подписи стоят Плотницкого и Захарченко на Минских соглашениях, вы, мягко говоря, не договаривали, не называя очевидный факт, очень важный с юридической точки зрения, а именно, что статус этих физических лиц
Я сомневаюсь, что они оба живы на данный момент. Подтверждено, что один из них не жив. Да? Их статусов там нет. Просто физическое лицо. То есть точно так же мог бы подписать я, вы и наші подписи были абсолютно равнозначны. Але постривайте. Тобто ми беремо мінські домовленості. Да. Там є сторони конфлікту. Правильно я розумію? Там Росія – це сторона конфлікту чи ні? Нет, вы должны прекрасно понимать, хорошо. Нет, эту пластинку, эту шарманку в очередной раз мне лично вы начинаете заводить. Давайте я вам другой пример приведу. Переговоры в Минске, да? Вот называется трехсторонняя контактная группа. Вот против слова трехсторонняя Российская Федерация, оно ей, кстати, очень не нравится. Так давайте, вот вы мне, пожалуйста, назовите три стороны переговорной группы в Минске. Ну, я думаю... Україна. Ні, не підказую. Україна зрозуміла і... Я думаю, що від представники ДНР і ЛНР, там по одному представнику, три сторони, мабуть, так. Ошибочка. От видите, ви телеведучий, політичний обозреватель, тим не менше, за 4 роки до сих пор не вивчили очевидного факту. Наверно, смотрите, тільки російське телевідення. Якщо я дивлюсь Мінські домовленості, там немає сторони конфлікту, якось інші. Ми говоримо о переговорній групі, яка якраз збирається в Мінські для того, щоб Мінські соглашення, їх вторая частина, да, комплекс мер, були реалізовані. От я вам задаю прямий вопрос. Які там три стороны входят, вы не можете отвечать, вернее, вы даете неправильный ответ, потому что ДНР и ЛНР в этой трехсторонней группе нет. Там есть Россия, я вас просвещаю, есть Украина, есть ОБСЕ, ну и есть про пару человек, которые там сидят и слушают, и поддакивают, и озвучивают те месседжи, которые перед этим получают в Кремле, обязательно заглянув туда накануне трехсторонней очередной трехсторонней встречи. Вот так вот развенчиваются фейки. Вот видите, вы журналист, а за 4 года до сих пор не... Ну вот только что вы озвучили телезрителям. Конечно. Ну, в отличие... Там есть... Там... И кто там сторона конфликта? Поясніть. От зараз нашим глядачам дуже цікаво буде зрозуміти, от, пане Максиме, є там стороною конфлікту Російської Федерації чи ні? Согласно Мінським соглашенням, в отличие от вас, я матчасть учу. Де фейк? І говорю, фейк в тому, що ви назвали, що членом трьохсторонньої контактної групи являються представителі ДНР, ЛНР. Це фейк, либо ваше непрофесіоналізм? Якщо вірити Мінським домовленостям, якщо там немає сторони конфлікту, верить Минским соглашениям, если верить Российской Федерации, Дебальцева, да, согласно Минским соглашениям, которые вы уверяете, что читали, является украинской территорией. Вы это знали? Вы же на вид повели. Нет, я вам отвечаю о том, что такое Минские соглашения. Я вам уже написал с юридической точки зрения их, скажем так, правомерность. Вот Будапештский меморандум – это международный договор действительно. Я вам задаю прямое питание, вы не ответите. Я вам объясняю, что да, естественно, я же не случайно упомянул Дебальцева. Вы должны прекрасно помнить, что в феврале 2015 года, когда подписывались эти соглашения, нас принуждала и Франция, и Германия, к сожалению, в том числе их подписать. И почему это были проблемы, и почему там, скажем так, сложный компромисс. Там не были зафиксированы ДНР, ЛНР, ОРДЛО территории, они названы. И эти лица, которые их подписали от имени этих квазиреспублик, не зафиксирован их статус. С юридической точки зрения подтверждает, что они не являются субъектами этого переговорного правительства. Согласно Минским соглашениям, да, действительно, Российская Федерация, как Франция и Германия, являются гарантами их выполнения. Но как Российская Федерация их выполняет, я вам напоминаю и телезрителям, что после подписи, как бы, согласно Минским соглашениям, огонь должен быть прекращен на следующий день. Но еще 2 недели бои в Дебальцево продолжались, гибли наши военнослужащие. Это, с точки, я вам напоминаю о том, как Российская Федерация, как гарант соблюдения Минских соглашений, их выполняет. А главное, аргумент, который я хотел бы вам напомнить или телезрителям,
Международный документ, подчеркну, на момент подписания Будапештского меморандума как раз международные договора, в отличие от фейков, которые распространяют российских СМИ, были доминантом. И он не нуждался в ратификации парламента, на что уповают, нарушив абсолютно. Более Будапештский меморандум, да, когда Украина отказалась от крупнейшего, одного из крупнейших в мире ядерных потенциалов в обмен на соблюдение и гарантии территориальной целостности со стороны Российской Федерации. Более того, я напомню телезрителям, и судя по всему вам также это будет не лично сделать, что договор, большой договор о дружбе с Российской Федерацией, там также зафиксировано, что Украину признает Российская Федерация в границах распада Советского Союза, и Крым является украинским. От того те, що вірити Росії не можна, і всі ті, я вам можу ще цитат приводити, 2008 год, інтерв'ю президента Путіна, німецького телеканалу, де він утверджував, що вопрос Крима закрит. Я вам напомню, коли вже починалась анексія Крима, коли президент Путін говорив, що це не наші зелені чоловічки, форму можна купити в будь-якому воєнторгі. Через пару лет он, оказывается, всему российскому народу признает, что это именно он руководил этой спецоперацией. Я вам напомню другую цитату с пресс-конференции президента Российской Федерации о том, что он говорил, да мы никогда не отрицали, что там есть наши, мы посылаем дякую, туда наших солдат, в том числе с военными целями. Максим, это прямая цитата. Жаль, это вам студии. Как раз давайте о том, все ж таки кто я надам там слово воюет. С цього приводу, пану Игорю. Пане Ігор, у нас така запекла дискусія, да, вибачаю, що... Я так розумію, з приводу того, чи є Росія стороною конфлікту. Ви це хотіли почути? Я думаю, що написано в Мінських домовленостях, це очевидно. А я наразі думаю все ж таки запитати вас, от з вашої точки зору, от якщо є позиція, от Росії не можна довіряти, тому що Будапештський меморандум, тому що вони його не виконали. А як щодо Великобританії та Сполучених Штатів, які теж його підписали і фактично не виконали? Тобто, чи можна і довіряти їм? Ну, звичайно, вони не виконали те, на що ми сподівалися, але є одна принципова різниця. Великобританія і Сполучені Штати не окупували територію України. А станом на сьогодні Росія окупувала, анексувала Крим і окупувала частину Донецької і Луганської області. От і все. Тут питання щодо довіри. Можна довіряти чи не можна? Ну, дивіться, станом на сьогодні ці країни є партнерами України. Я розумію, що ми хотіли б від них отримати реальну допомогу станом на 2014 рік, коли почалася агресія Російської Федерації. Вони цього не зробили, посилаючись в тому числі на тому, що це ледь не протокол про наміри, це не є якимось там такою константою, яку необхідно там виконувати. Росія почала, до речі, грати з цим Будапештським меморандумом, розказувати, що там мова йде тільки про ненапад з використанням ядерної зброї. Але, ну, знаєте, зараз про це вже немає сенсу говорити з однієї простої причини, тому що ці країни, ну, за великим рахунком, ну, не будуть його виконувати, ми прекрасно це розуміємо. І деякі наші політики, які говорять постійно про те, що треба розширяти там цей формат нормандський в контексті там Будапештського меморандуму, ну, передусім треба записувати, мабуть, у Великобританії, Сполучених Штатів, що хочуть вони до цього долучатися. Ми маємо те, як казав Леонід Кравчук, да, що маємо станом на сьогодні. А ситуація дуже проста. Є країна-агресор, що, до речі, визнана численними документами України, Верховної Ради. Є офіційна позиція президента України Зеленського, який неодноразово підкреслював, що ми ведемо війну з Російською Федерацією, а не з так званими ДНР. Розумію, в принципі, тоді до Сполучених Штатів і Великобританії, з вашої точки зору, ставитися потрібно виважено, але не довіряти повністю. Ну, в принципі, ми не довіряємо повністю і до кінця, тому що вони не виконали певні свої зобов'язання, які були по Будапештському меморандуму. Дякую. Але порівнювати їхній ступінь, скажімо, там, довіри до них або вимог до них зі ступенем довіри чи вимог до Росії, ну, розумієте, це абсолютно різні речі. Да? Вони дипломатично намагалися зробити все від себе належне, вийшло, не вийшло, ну це вже питання друге. Мабуть. Дякую, йдемо далі.
У ЗМІ з'явилася ймовірна дата обміну полоненими – неділя 29 грудня. До цього представники ОБСЄ мають уточнити списки. За інформацією журналістів, близько 40 осіб, котрі офіційний Київ планував віддати Кремлю, відмовилися. Нагадаю, про обмін полоненими всіх на всіх домовилися на нормандській зустрічі у Парижі. Пане Максиме, в принципі, відмова від обміну для України – це стандартна річ, тому що дуже багато було прецедентів, коли відмовлялися їхати на обмін. І, в принципі, питання обміну доволі таке, знаєте, чутливе, тому що якщо людина знаходиться у списку обміну, вона може, наприклад, про це не знати. А суд буде просто йти над цією людиною і, розуміючи, що суддя, що ця людина на обміні, він просто не буде мати змогу якимось чином, нормальним чином виконати правосуддя і прийняти якесь адекватне рішення. З вашої точки зору, як ви можете прокоментувати це? Повністю з вами не согласен. Во-первых, обміни удерживаемыми лицами, пленными, они происходили и во время президентства Порошенко. В 17-м роте, обучаюсь, ну, обмен, да. Последний, если мы говорим при президенте Порошенко. Да, крайний обмен уже состоялся при президенте Зеленском. Что касается вашего утверждения о том, что украинская сугубо сторона нарушала правила, отказывалась от обменов, это не соответствует действительности по одной простой причине. Я зараз скажу за те, що є громадяни України, які утримуються у в'язницях. Так. І коли цим громадянам пропонують їхати на обмін, вони відмовляються. Я зараз просто не розумію, чому ви перекручуєте слова. Вони відмовляються їхати на обмін? Так. Ну, наверное, они понимают, что они там не жильцы будут. Возможно, у них есть. Я не могу залезть им в голову, но то, что украинская сторона препятствует, я с вами не согласен. Вот новость сегодняшнего дня, к примеру, были, сейчас рассматривается дело об террористической группе, да, диверсантов, которые пытались захватывать управление УВД в городе Мариуполе, и они подпадают как раз под обмен. Им изменена мера пресечения. Тоже касается сейчас, буквально там на днях было рассмотрение в суде беркутовцев, которых также хотят обменять. Другой вопрос и главная причина, почему украинская сторона иногда вынуждена отказываться. Потому что в эти списки вносятся люди, которые не имеют никакого отношения к конфликту на Донбассе. Это криминальные авторитеты, либо люди, связанные, дела которых вообще не относятся к конфликту. Ну, вот, к примеру, те же беркутовцы. Они не являются стороной конфликта на Донбассе? Не являются, потому что были осуждены, либо находятся под следствием, совсем, я же уточняю, да, либо под следствием находятся по совсем другим криминальным делам, а именно подозрений расстрелах протестующих на Майдане. То есть, вот сегодня была прекрасная цитата, скоро уже Российская Федерация будет вносить списки наркобаронов, понимаете? Поэтому, если мы будем полностью идти на условия России, отдавать абсолютно преступников, я так розумію, всех, это я так естественно. Якщо підсумувати відповідь на питання, чому саме українці відмовляються від обміну, їх просто там вбивають на непідконтрольних територіях. А ви можете, смотрите, чтобы это было, вы можете конкретизировать лиц, которые, ну, по крайней мере, вот в том обмене, который готовится сейчас, они отказались от того, чтобы обменяли. Насколько я знаю, вот приведенные мною лица, которые осуждены за теракты, попытку, да, штурма УВД в городе Мариуполе, они дали свою подпись на согласие. Це Мігті Логунов, 85-річний пенсіонер, якого тримають зараз у Харківському СІЗО. До речі, вже третій рік. І от йому запропонували йти на обмін. Він відмовився від цього обміну. Ну, він же, мабуть, як-то мотивував свій відказ. Так, він вважає себе невинним. Тобто він хоче, щоб діло його було розглянуто в суді. Яким образом Україна може на нього повлияти, якщо він цього не хоче?
Ну, я вот у вас намагаюсь смотрите, куда-то. Вы сами спросили, сами ответили. Один конкретный человек, я считаю, вещи, о которых я говорю, они намного более важны. Ви ж хотіли конкретний приклад. Я вам навів конкретний приклад. Це, до речі, дуже така гучна справа. Ну, смотрите, если человеку 85 лет, если он все время прожил на территории Украины, у него нет родственника, он является гражданином Украины, естественно, можно предположить, ну и тем более он считает себя невиновным, он хочет, чтобы суд завершился и его оправдали, это его гражданское право. Перша інстанція і апеляційна інстанція вважає, що він винуватий, йому 12 років присудили ув'язнення. Ну, тобто це фактично смертний вирок. Адже людина наразі навіть перед касаційною інстанцією все одно намагається довести, що він не винуватий, що це політичне замовлення, що це фейкова справа. Як гражданина його ніяким образом обвиняти в цьому не можна, тим більше не можна обвинять в этом украинскую сторону, либо российскую сторону. Конечно, если бы он был в Российской Федерации, ему бы быстренько бы объяснили, да, что ехать нужно, и путем угроз ему там, родственникам и так далее, он быстренько опинився бы на нашей территории. Но в этом мы отличаемся от Российской Федерации, что здесь граждане... Например, Кольченко, Савченко, чи як? Ну, про что вы говорите? Причому здесь Кольченко і Савченко? Ну, вони ж були в Росії, якісь чим, я так розумію, з вашої точки. Але вони громадяни України. Тут не треба плутати, що ось з тих 40 осіб є багато осіб, які вже отримали певні терміни ув'язнення. І ці люди все одно вважають за правильне відбути цей термін в Україні, потім вийти на волю і будувати своє життя в Україні. Україна не може їх змусити. Наприклад, Михайло Гунов, якому 85 років, 12 років. Людині запропонували піти на обмін. Людина написала, вони пишуть офіційний лист, що вони відмовляються від цього, тому що нам треба щось показати в переговорній групі, чому ці люди не попадають в списки. Тому що вони самі відмовилися. Це його абсолютне право. Ми не можемо йому, вибачте, зламати пальці і змусити піти на цей обмін. Я тут говорю за те, що в нас така от цікава практика, коли СБУ фабрикує фейкові кримінальні справи. А чого ви взяли, що ця справа є фейковою? Ви тільки що сказали, що суди двох інстанцій визнали вирок правильним. Людина має право на оскарження. Давайте дочекаємося цього оскарження. І тоді будемо казати, сфабрикувало СБУ справу чи не сфабрикувало. Знаєте, не можна вішати ярлики, звинувачуючи людей, але й не можна вішати ярлики, що вони по сфабрикованій справі. Я вам просто намагаюся пояснити ситуацію. Ні, ви сказали, що діло сфабриковано. Скажіть, будь ласка, є справа рішення двох судів. А справа Шеремета сфабрикована чи не сфабрикована? Постривайте. Вона сфабрикована чи не сфабрикована? Ну дайте відповідь на питання. Так, а ви там знаєте, що вона сфабрикована, а тут не сфабрикована? Справи. З справою Михайла Гунова я знайомий. Я бачив матеріали справи. Людина хоче відстояти в судах своє право. Але все ж таки, якщо от ви український суддя, просто змоделюємо ситуацію, і цю людину, Михайла Гунова, вони говорять, ця людина на обміні, вона в списках. Як тоді судді прийняти рішення, яким чином його виправдати, коли справа, можливо, сфабрикована? Тобто суддя постає в дуже таку дивну ситуацію, коли фактично з сторони СБУ приносять список, там де, бачите, сторона там непідконтрольних територій, цю людину намагається забрати до себе, включила в списки обміну. А людина говорить, я не винуватий, я нічого такого не робив. У судді немає ніякої але дилеми. Але все ж таки, ну... У судді немає вибору, проблеми вибору. Чому? Тому що ця людина написала, що вона не йде на обмін. Якби людина написала, що вона погоджується на обмін, тоді суддя опинився би дійсно перед, ну, в дивній ситуації. Йому треба, ну, людину, по суті, якось чи закрити справу, чи... Там, до речі, мова не про закриття справи йде, а про те, що президент України милує багатьох своїм указом. Для того, щоб їх очистити. Це признання вини. Потрібно для цього. Ну, або визнання вини, або рішення суду. Да? Ви кажете, що справа ще не завершена. Там якась ще касаційна, чи яка там скарга. Да? Тому людина вже відмовилася, тому я не бачу взагалі сенсу розглядати цей приклад. Якби людина погодилася на обмін, тоді ми з вами могли би тут обговорювати юридичні оці тонкощі, юридичну цю казуїстику. Юридичні тонкості питання нема. Людина судиться. Людина судиться. Вона громадянин України. Вона не хоче йти на обмін. Є такі люди, проти яких відкриті справи, і які погодилися на цей обмін.
погодилися. От тобто, колега наводив приклад людей, які захоплювали в Маріуполі державні установи, що, вони що, якщо людину включили у списки обміну, то суддя ніяким чином це, на це не реагує. Тобто, як, і робить, як він може реагувати? Там величезна кількість таких справ, людей, які попадають в обмін, вони по пришвидшеній процедурі або там закриваються, або виноситься вирок, і президент їх там милує. Розумієте? Ми певною мірою в патовій ситуації повинні розуміти, що це політичне рішення. Президент бере на себе відповідальність, оскільки ми хочемо повернути наших громадян, наших людей. Я, до речі, за всі 5 років не знаю жодного випадку, що хтось би з цього боку, хто був на обмін, відмовився повертатися в Україну. Таких прикладів просто не існує. Є. Є прізвища, ви можете назвати цієї людини? Якщо підготувався конкретно саме до цієї теми, в Україні, як тільки якийсь обмін, в 17-му році при Порошенко, обмін, давайте Вишинського згадаємо, який довго не хотів також підписувати, але врешті-решт написав те, що він згоден на цей обмін. Да? Хоча також казав, що я хочу відстояти свою невинуватість, довести там в судах. Це чудово, що ці люди вірять в справедливість в Україні, але чомусь не вірять в справедливість в Російській Федерації. Ну, вони подивились, там рік немає справедливості, другий рік немає справедливості. Погодилися на обмін. Але ж тоді людина, яку ви тільки що привели приклад, не погодилася на це. Вона більш принципова. Ну, так це ж питання тоді до людини, розумієте? Це не питання до держави. Україна робить все для того, щоб повернути наших громадян. Дякую, маємо телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Владимир, Одеська область. Я постійно вам дзвоню. Дело в том, что здесь, не знаю, что вы думаете, у вас такая дискуссия длительная по этому поводу. Дело в том, что люди отказываются переходить, в смысле, в эти группы, которые на обмен, только из-за того, что они хотят доказать невиновность здесь и нигде больше. А для того, чтобы их перевели в эту группу для обмена, они должны принять обвинение и дать добро, что да, виноват. Вот всего-то и навсего. Потому что люди отказываются и не хотят ехать. Они не боятся ехать, или там их убьют, или чего. А это разные вещи. Потом люди просто хотят здесь. Потому что наша семья, да, извините, работает как по указке. Невиновный сидит, а виновный себе гуляет как положено. Я проработал много лет в системе исполнения наказания. Потому что эту систему мне известна. И как суд решит, это просто нонсенс в многих решениях судов. Вот и все. А люди хотят здесь доказать. И пока он не доказывает свою невиновность, а його заставляють прийняти вину. Ну, странне діло якесь. Дякую. І, до речі, як ви можете прокоментувати, я тут вимушений погодитися з телеглядачем. Коли до мене приходили у СІЗО слідчі, вони теж говорили, що доведеться все ж таки визнати, що ти винний. Але... До вас приходили в СІЗО слідчі? Звісно. Вірніше, не слідчий, а прокурор. Приходив з представниками СБУ і намагалися мене вмовити їхати на обмін. Говорили, що суддями вони все вирішили, тебе ніколи не випустять, обмін для тебе єдиний вихід. Тобі чи сидіти там десятиліття в СІЗО, в тюрмі, чи зараз ти вже завтра будеш на свободі. А яким чином ви тоді? Я вибачаюся, я не знаю, підробиць так, знаходитись зараз тут, в студії. Ви, мабуть, довели свою невинуватість, маєте розуміло? Ні. Ну, яким чином? А яким чином тоді ми з вами спілкуємося? Все ж таки апеляційна інстанція, коли, все ж таки, коли суд український встановив іменем України. Коли я публічно відмовився від усіляких обмінів, публічно заявив, що на мене тиснуть співробітники СБУ, прокуратури. Коли... Ви повторяєтесь, я тут один короткий вопрос. Ви ж запитали, я ж вам хочу відповісти, яким чином. От, коли був вже резонанс, коли журналісти висвітлили конкретно матеріали моєї справи, коли суспільству стало зрозуміло, що справа про мене фейкова, сфабрикована Службою безпеки України, тоді апеляційний суд прийняв рішення, щоб мою справу направити на першу інстанцію, на повторний розгляд. І от наразі 2 роки вже навіть суд жоден... По-моєму, 8 чи 9 судів вже просто відмовилися розглядати цю справу, тому що вони не розуміють, що справа фейкова. І от таким чином ми зараз спілкуємося, але це виключення справи. Якщо ми подивимося на інших, є тисячі громадян України і є сотні, які йдуть на обмін. І саме до цих людей приходять співробітники СБУ, які сфабрикували проти них справу у багатьох випадках. І кажуть, у вас є вибір, ви чи отримаєте свободу через обміни, чи ви далі будете сидіти. І як практика показує, що дуже багато людей сидять у тюрмах. Во-первых, я не буду утверждать, что в тюрьмах
нет лиц, дела против которых были сфабрикованы, есть тому, к сожалению, примеры, но вы являетесь замечательным примером и привели то, что в отличие от Российской Федерации шансы на справедливость есть. То есть, несмотря на резонанс не только в Украине, в России, международный резонанс, Надежда Савченко, либо Олег Сенцов, которые сидели в местах заключения, несмотря на то, что также было очевидно, что дела против них были сфабрикованы, если мы берем того же Олега Сенцова, когда при обмене вернулся, вылетела из головы его фамилия, который был свидетелем и давал против него показания. Мы начали разговор и дискуссию с чего? Вы задали вопрос, почему граждане Украины отказываются на обмен. То есть, в принципе, наверное, нужно было начинать сразу с себя. Мы бы не сожрали бы время в эфире. Это было бы... Вы являетесь намного более наглядным как раз подтверждением и, главное, объяснением, почему граждане Украины отказываются идти на обмен. Потому что у вас все-таки здесь надежда на справедливый суд есть. Безусловно, наш суд еще реформировать и реформировать, да, и, к сожалению, далеко не все решения являются там справедливыми. Но подчеркну, разница, почему и вы не захотели поехать туда, потому что у вас есть надежда на принятие справедливости. И вот вы здесь в студии, как говорится, а не в СИЗО. И это прекрасная история, понимаете? Я бы предложил каналу Порошенко, пятому каналу, да, і прямому використовувати о том, какой у нас зараз, я розкажу, що є Михтій Лагунов, який зараз ми от говоримо, а він зараз знаходиться у Харківському СІЗО. І аналогічна справа, як в мене. І конкретно... Ну і мотивація, очевидно, та же. Навіть апеляційна станція йому теж продовжила цей неадекватний, я вважаю, що вирок. И мы зараз маємо конкретні прецеденти. Вот видите, вы уже считаете, а до этого вы утверждали, что дело против него сфабриковано. Вот видите, как мы проливаем свет на вас, я не можу, и вы на глазах просто меняете свою точку зрения. Ну, по-моему, это прекрасно. Здається, я думаю. Нет, ну я уже просто говорю, вы перед этим говорили, что дело против него сфабриковано, сейчас вы говорите, что я считаю. То есть у вас уже далеко сомнения появилось. Я так розумію, это первый шаг к прозрению, Дмитрий. Я так розумію, перекручуєте слова. Я? Нічого. Я просто вас цитирую, как я можу перекручувати. А хто вносить людей в списки на обмін? Ну, які хоче забрати так звані ДНР-ЛНР. ДНР-ЛНР чи Україна? І Україна, і Україна, тобто Україна сама пропонує, кого віддати? Так, з двох сторін. З двох сторін це робить, так? Ну, дивіться, я, ну, ви дійсно підтверджуєте той факт, що багато людей не хочуть йти на цей обмін, оскільки вони вважають, що вони можуть тут довести свою невинуватість. Це перша мотивація. Друга мотивація полягає в тому, що цим людям просто нема куди там йти, нема чим займатися. В них одна дорога. Автомат в руки і в терористичні ці, ці утворення, які там є, бойовиків там чи ще кудись. Давайте згадаємо останній обмін, який був за часів Зеленського. Так? Скільки людей зустрічало наших полонених? І скільки людей зустрічало полонених, які приїхали в Москву? Взагалі нікого там практично не було. Более того, навіть того, зустрічали тільки Вишинського, Кисельов, і навіть руки другим Цемахам і прочим. Тому розумієте, це ж показовий дуже момент. У людей є різна мотивація, Україна не може дійсно змушувати. Якщо людина каже, я не буду іти на обмін і пише відповідну заяву, це аргумент в переговорній групі, що ми цих людей не можемо вам віддати, бо вони самі не хочуть. Як, в тому числі, наші люди там пишуть. Роки у тюрмі при цьому. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Зірвався телефонний дзвінок. Це ж судовий процес. Людина, можна по-різному ставитися до наших судів. Можна по-різному ставитися. Але давайте дочекаємося фінального рішення. Суди – це тільки одна частина. Ну дивіться, ви ж вважаєте, мабуть, рішення по собі в судах справедливими. Правильно? По собі. Вибачаюсь, яке саме? Ну, я не знаю, скільки просто, я не заглиблений там в ваші деталі. Я знаю, що тільки на єдине, що ви там, здається, їздили в Донецьк, вам в чомусь там звинувачували. 80 засідань було, яке саме? Ви якісь виграли? Ну, позови свої там виграли ви?
ну, вас визнали невинуватим там у звинуваченнях, чи щось подібне. Зараз розглядається ще справа. Розглядається справа. Звісно. Тобто крапка не поставлена. Не закінчується, ну, дивіться, справа. Але от вона завершиться. Така ж ситуація, як і Руслана Касабу, як і Василя Муравицького. Вона завершиться, якщо рішення буде на вашу користь, ви будете вважати це рішення абсолютно справедливим. Правильно? Якщо рішення буде не на вашу користь, ви будете вважати це рішення несправедливим. Це нормально, тому що точка сидіння, місце сидіння визначає точку зору. І так, точно так же людина, наприклад, якої ви наводите, має абсолютне право доводити свою невинуватість в судах. Якщо суд фінально винесе рішення, ну, суспільство оцінить, на думку суспільства, справедливе воно або несправедливе. Але це вже буде після того, як буде поставлена фінальна крапка. Станом на сьогодні людина бореться, і вона має на це гарантоване Конституцією право. І, ну, можна тільки його підтримати в цій боротьбі. Я не знаю, чим вона завершиться, винуватий він чи не винуватий, але те, що він відмовляється... І покласти вінок йому на могилу, але те, що, чисто фактично але те, що він відмовився, ну, ви зараз маніпулюєте, термін. Намагаєтеся грати там на його віці. 75 років, 12 років, ну, я розумію, це а стаття, за якою він затриманий і зараз перебуває в ув'язненні, яка? Стандартна політична стаття, яка? Тероризм, зрада батьківщини. Це не політична стаття, я вибачаю, це не політична стаття. Так, вибачаю. Це залежить від того, що конкретно він робив. Це абсолютно різні випадки. Це ж абсолютно різні випадки. Коцабу там за одне намагалися притягнути вас за інше. Є правозахисних організацій, які теж ознайомилися з матеріалами справи, зробили ці висновки. Є євродепутати, які саме ознайомилися. І от наразі не погодився за цим, що є все ж таки політичне переслідування і було за часів Порошенка, ну це політичне нонсенс. Переслідування, якщо було, то вам це може тільки довести, наприклад, Європейський суд з прав людини. Сказати, що вас політично там переслідували, в Україні ви ж кажете, що так, ще не завершена справа. Але все ж таки, що в Руслана Коцаби, що у всіх інших, вони ніколи ця справа не завершуються. Я правильно розумію, що ваша справа, справа Коцаби, були інспіровані особисто Порошенком. Ви просто його постійно згадуєте. Ми не можемо просто фактично дійти вони інспіровані до цієї ви постійно просто згадуєте. Я чесно, я не знаю. Не знаєте? І в нас є телефонний дзвінок, вибачаюсь, у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Це пенсіонер Юрій з Краснодона. От мені 60 років, я працював в шахті 38 років. І то більше немножко розумію. От ви обращаєтесь часто к будущому. Будапештскому меморандуму. Почему вы не договариваете, что Украина обещала быть нейтральным, внеблоковым? Вы читайте меморандум на гарантии своего суверенитета. Вы что-то это не говорите. И еще я хотел бы сказать по обмену пленными. Пленные не хотят, потому что хотят добиться справедливости, что они не виновато сидят. Вот типа это беркутовцев. И немножко, вот знаете, почему Донбасс немножко обижается на Россию? Потому что она остановила, вы просили, Порошенко просил остановить Донбасс. И Россия пошла на это, чтобы спасти жизни украинцев других. Вот это зря она сделала два раза. Дякую, дякую. Питання зрозуміло. Я думаю, для того, щоб баланс був дотриманий, я надаю слово пану Ігорю, тому що ми з вами дуже довго спілкувалися. Серйозно? Ну дивіться, я, чесно кажучи, глибоко щось не впевнений, що Україна комусь там обіцяла бути позаблоковою державою. Цього не було. Це по-перше. По-друге, ми не є членом якогось військового блоку. Те, що вже після 2014 року ми почали більше говорити, що ми хочемо інтегруватися, наприклад, в НАТО, ну, вибачте, це право України і право громадян України. Я нагадаю нашому шановному дозвонювачу, що станом на сьогодні переважна більшість українців вважає інтеграцію до НАТО, ну, тією метою, якою Україна повинна слідувати. І це питання не сьогодні, не завтра, не через рік, воно, можливо, колись буде розглядатися. І якби ми, до речі, були членом НАТО, я не думаю, що в 2014 році ми мали б якісь проблеми з Російською Федерацією. А головне, тому що вона б дуже довго думала, чи є взагалі сенс зазігати на територію України, яка перебуває в потужному військовому блоці. Це перший момент. Другий момент, ну, сам же ж дозвонювач говорить про те, що ці люди відмовляються, бо вони хочуть довести свою невинуватість. Це їхнє право. Але там є багато тих,
які вже відбули певні терміни покарання, визнали себе винними, але вони все одно вважають, що в них перспектив до нормального життя набагато більше в Україні, коли вони з цього ув'язнення вийдуть. Є такі, які на другий день, без будь-якого тиску, без чого визнавали, що да, приймав участь, захоплював, щось робив там, і так далі, бо є відео, є там підтвердження, є свідки, вони йдуть на угоду зі слідством, отримують менші терміни. Краще вам не знати, яким чином ці угоди зі слідством на практиці тобто відбуваються. Тобто в нас, я так розумію, що у нас Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, вибачте, тупо силою вибиває абсолютно всі покази. Я правильно розумію? Я думаю, просто, що якщо ви... До вас здійснювали якісь методи фізичного впливу? Якщо ви посиділи, наприклад, у СІЗО там 3-4 місяці, а до вас прокурор приходив через кожні 3-4 місяці і казав, ну що... Подумав. Так, ще хочеш? Чи ти зараз угоду підписуєш і вперед, і ти вже на свободі. І ви такий сидите, і такий, знаєте, я ще трошки посажу. Проходить рік, другий рік. От. І кожні 3-4 місяці прокурор приходить і питає, ну що, може на обмін це все ж таки? Це фізичний тиск? Чи який? Я думаю, що ви вирішите, що це, ні, ну, я мені, думаю, особисто. Мені дуже складно, в нас різні моменти. Я на щастя, не порушував діючого законодавства, до мене не було ніяких питань з боку наших правоохоронних органів. Я теж, але мені доводиться це доводити. Я розумію. Ну, так сталося. Ваша доля відрізняється від моєї, але ви це робите. Розумієте? Ви маєте на це гарантоване Конституцією право. Я сподіваюся, що ви доведете свою позицію, і суд винесе те рішення, яке, мабуть, вас влаштує в першу чергу. Яке воно не там, знаю. Ну, це ми подивимося, знов-таки, да. Але, розумієте, казати, що в нас вибивають силою, угоди зі слідством і так далі, ви ж не забувайте, що в нас, наприклад, діє програма, коли людина може прийти навіть з окупованої території, яка приймала участь в загонах цих бойовиків і так далі, може здатися і може отримати в обмін на це, в принципі, певні... Це теж брехня, і я можу довести це на конкретному випадку. Я знаю особисто кілька таких випадків, коли люди приходили. Я вибачаю, зараз ми приймемо ще один телефонний дзвінок у студію, і я вам надам слово. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Так. Меня зовут Ирина. Я из города Киева. У меня вот такой вопрос. Вот говорят, что там сейчас преимущественное количество людей все-таки хотят в НАТО. А кто нас когда спросил об этом? Угу. Я знаю, что все мое окружение никто никогда не хотел в НАТО. Дякую, пане Максим. Як ви відповісти? Первое. Это соцопрос свежий. И, естественно, во время проведения соцопросов есть такая технология выборка. Да? Грубо говоря, если 2000... Всех опросить невозможно. Когда опрашивают всех, это называется референдум. Да? Но сейчас смысла проводить референдум нет по одной простой причине. Я могу успокоить вас и ваше окружение. Нас там никто не ждет на данный момент, потому что это не только военный, это военно-политический блок. И там требования не только к реформированию армии, где у нас, к сожалению, тоже еще работа не початый край, хоть и президент Порошенко своим слоганом был «Армия мова мира», да, и говорил «Вира», «Вира», я так и сказал. Вот. Тем не менее, к сожалению, там слишком много проблем, и показателем того, что реформ в армии проходило как минимум недостаточно, это то, что большая часть военнослужащих, которые находятся на фронте, голосовали против президента Порошенко, тем самым дав характеристику их реформ. Поэтому не беспокойтесь. И президент Зеленский, я в принципе сомневаюсь, что вопрос о вступлении НАТО может достигнуть реального, скажем так, подойти к референдуму, и реформы проведены еще за его президентство, потому что он говорил всего лишь на один срок. Второе, это не только с чего я начинал военный, но и политический блок. То есть там это вопросы коррупции тоже, реформы, судовые системы. Также включены и без соответствующих реформ, даже при наличии соответствующих армий, мы туда не войдем. Поэтому не беспокойтесь, когда момент настанет, вас обязательно спросят. А вот еще маленький комментарий предыдущему вашему дозванивающему, да, который знает больше всех, и нас в том числе, но, к сожалению, забыл или не посмотрел, что мой момент 2014 года, когда
происходила аннексия Крыма, в украинской конституции был закреплен внеблоковый статус Украины. Это мы говорим о гарантиях привязки его к внеблоковому статусу, которого на самом деле ни слова не сказано в Будапештском меморандуме. Документы нужно читать, к сожалению, перевод он есть на любом языке и прекрасно еще проанализировать. И вообще, мне кажется, вы меня боитесь. Да, ну потому что предыдущий как-то вот так. Я хотел бы ваш уточняющий вопрос. Прекрасно. Уточните, вот мне резануло очень слух, вы сказали, статья «Терроризм» является политическим. Вот вы меня извините, сейчас в обмен принципиально российская сторона вносит террористов, которые совершили в 2015 году теракт в Харькове. Погибло более 10 людей, в том числе 15-летний подросток. Вы считаете, это политическая статья? Погибли люди. Я уважаю, что это террористичный акт. Ну, а что значит, ну, то есть, согласно вашему утверждению, которое вы говорили, что статья за терроризм является политическим? Не переймайтесь. Политическое. То же касается вот этих граждан в Мариуполе, которые штурмовали мой родной город. Там тоже погибло 13 людей. Дайте мне відповісти на це питання, ви ж мене запитали. Да. Заспокойтесь, все нормально. А я спокойно, как горный орел. Так от, якщо ми подивимось на всі звинувачення у тероризмі людей, а їх, до речі, було, якщо я не помиляюсь, смотрите, приблизно 5000 за період. Я конкретно вас процитував, ви сказали, стаття «Тероризм» являється політичною. Дайте мені ж договорити. Ну, ви уходите в другу площадь і питаєтеся маніпулювати. Я вам намагаюсь пояснити, яким чином я прийшов до цього висновку. Так от. Якщо ми подивимось на усі звинувачення щодо статті «Тероризм» 258 частина 3, то ми зрозуміємо, що абсолютна більшість не стосується ніяким чином реальних терористичних актів. Якщо там були терористичні акти щодо цього, я, до речі, не знаю, за якою статтею звинуватили саме цих людей, які там кинули гранату в Харкові. Я вам називаю конкретних лиць, результаті якого є погибші. В отличі від тої ж статті Сенцова, которому впаяли более 20 лет, где не было ни одного погибшего. Кримінальний кодекс. Так от, я ж вам хочу пояснити. Якщо брати абсолютну більшість, то 99,9%, то це реально політичні статті. Це я можу, а як ви можете аргументувати своє утвердження? До цього висновку, коли проаналізував і кримінальні справи. Ну, давайте, щоб не бути голословними, не маніпулювати, м'яко говоря, зараз, ви просто назовіть, скільки діл ви про аналізували, скільки обвинительних вироків, да, було винесено. На... І потім, ви мені, грубо говоря, я винесено 100, я розсмотрел 199 із них політичні. Вот тогда это является, ну, как-нибудь может претендовать. Причому, якщо ви приведете аргументи, чому ви прийшли до таких виводів, на якусь точку зрения, яку ви можете озвучити. І ви будете до кінця ефіру, так, все ж таки... Все ж таки... Вам відповідати на ваше запитання, чи ви будете говорити і надалі? Ні, просто у нас же дискусія, так? Ведь ви сказали... Дискусія, вона все ж таки повинна бути з двох сторін. А по якій, вас статті? Тероризм, звісно. Я журналіст. Дякую, йдемо далі. Більшість українців чекають від нового року позитиву. Про це свідчать результати загальнонаціонального дослідження Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерова і Центру Розумкова. Половина опитаних впевнені в стабільності гривні, трохи меншого зростання інвестицій. Малоймовірними українці вважають перевибори влади. Президента лише от вважають, що 15% можливо переоберуть. Парламенту 18%, уряду 22%. І у мир на Донбасі вірять 42% респондентів. Майже стільки ж і кажуть, що не вірять. Опитано понад 2000 респондентів по всій території України, окрім тимчасово окупованої території. Похибка не перевищує 2%. Ну, тобто, наразі сталося 3 хвилини. Коротка репліка щодо цього приводу, щоб ми надали слово ще й пану Максиму.
Да, дякую, що нарешті мені надали слово. Бо у вас якась сьогодні одностороння така дискусія трохи, ну нічого страшного. Дуже намагався зупинити пана Максима. Да, ну, нема тут, в принципі, чому дивуватися. У нас громадяни стабільно з року в рік, вони очікують від нового року якогось позитиву. Але тут мова йде не стільки про оцінку реального стану справ в країні, скільки про очікування громадян. Тобто вони малюють собі якийсь ідеальний образ і намагаються в цей ідеальний образ вірити. Я усіляко, як громадянин України, ну, підтримую таку позицію. Мені також хочеться, щоб в наступному році в нас був один позитив, тільки економічне зростання і так далі. На жаль, останні там і кроки уряду, і ті рішення, які приймала або намагається приймати, і буде приймати Верховна Рада, вони не дають такого великого оптимізму. Але в будь-якому випадку нас в 2020 році очікують місцеві вибори і з високою долою ймовірності дострокові парламентські вибори. Я думаю, що ці дані ще неодноразово зміняться, оскільки не все, на жаль, залежить від громадян. Багато що буде залежати від конфігурації влади, боротьби різних груп впливу. Кабінет міністрів, скоріш за все, міністри будуть вже мінятися там десь після Нового року, можливо, 2-3 спочатку, потім більше. Вірогідність найбільше все ж таки, що Кабмін. Уряд в першу чергу. Ну, це зрозуміло. Чому? Тому що він займається безпосередньо соціально-економічними питаннями і претензій до нього найбільше. Верховна Рада все ж таки наприймала певну кількість законопроєктів, які достатньо позитивно, схвально були сприйняті суспільством. Там зняття тієї ж недоторканності, хоча вона, вибачте, кастрована значною мірою, але тим не менше. Там ще якісь моменти. Тому рівень довіри до Верховної Ради вищий, ніж до Кабміну. А Кабмін, окремі міністри, це дуже гарні цапи відбувало, на яких можна повісити всі проблеми, негаразди, високі тарифи, поміняти і отримати знов карт-бланш там хоча б на кілька місяців, щоб нові люди прийшли і війшли в стан справ. Тому спочатку Кабмін, зміни кадрові, потім, можливо, Верховна Рада. Ну, я думаю, що ймовірність достатньо висока. Дуже коротка репліка і кінець ефіру. С наступаючим годом, щоб ваші позитивні очікування збились, думайте о собі, о своїй сім'ї і будьте оптимістами. Все буде добре. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Тож долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.